Знаєте, коли я побачила кадр перші інформацію зі сходу Ізраїля і те, що там робили бойовики Хамасу з людьми, і як відбулося це вторгнення, у мене відбулося таке відчуття дежавю, ніби сценарій повторюється. Таке враження, ніби і сценаристи одні і ті ж. Тому що те, що відбувалося від білоруського кордону і до передміст Києва в Бучі, Ірпіні, Гостомелі, Іванкові, Бородянки, це дуже схоже те, що відбулося в Ізраїлі. Моя рутина, я не збираємося евакуюватися по одній простій причині, тому що ми вже просто втомилися бігти від війни. І я, скоріше, буду корисна тут біженцям з України, які знаходяться в Ізраїлі. Бігти нам нема куди, тому що є такі міста, які стираються з лиця землі. Вже, напевне, сотні тисяч біженців. Вночі ізраїльська армія атакувала наш район, постраждали наші будівлі, будинки і все навкруги. Дуже масовано атакували, ми ледве встигли втекти. І зараз ми проживаємо в іншому районі, в кабінеті мого чоловіка. Ялко.